Якщо не Євдохи запогодить, то врожай багатий вродить. Граки на гнізда сіли, через 3 тижні можна сіяти. Але вже 10 років кожен добрий господар знає нову прикмету. Садівника аптеку маю, будуть каша й коровай. З аптекою садівника робота на землі легка. Садівника аптеку маєш, добрий урожай збираєш. Аптека садівника. Піклуємось з любов'ю.